Якщо вам не складно, ви можете одним словом сформулювати, за що ви опинились за ґратами? Одним словом? Одним словом. Звісно, можу. Давайте. Неблагодарність. Ясно. Тату на тілі є? Є. Огромний тризубець на груді. Покажіть. Тоді ні. Нічого-нічого. В тюрмі вам зроблять. Слухай, ну не можна мені в тюрму. Ну там на волі, без мене може погибнути. Живе существо. У вас пес? Можна сказати і так, у мене дубинський. Господи. Слухай, а взагалі за що ви мене, собственно, судите, а? Ви що, не знаєте, за що вас затримали? Та я-то знаю, мені просто цікаво, що ви там нарили. Ігор Валерійович. Да.